після року тренувань звернули на нього увагу і почали з ним більше працювати. Спочатку йому не вдавалося, він програвав змагання, там чемпіонати України, кубки, був в призерах завжди. А потім перейшов таки, набрався він трохи опиту і почав вигравати. Виграв чемпіонати України, кубки, потім Кубок Європи, Кубок світу. На чемпіонаті Європи здобув ліцензію на всесвітні ігри.